Вони довго тренувались. У їхніх колонах найкращі солдатів. Більшість з бойовим досвідом. На Хрещатику сьогодні пройшли українські воїни майже 2500. Перед цим усі частини отримали бойові прапори зі стрічками «За мужність». Цьогоріч від проходження техніки відмовились, тож тільки десантники, розвідники і піхота карбували крок перед очима тисяч глядачів. 24 роки незалежності, із них другий у стані фактичної війни за незалежність. Дійство на Хрещатику вже не називають парадом, це марш. Мовляв, вся країна на марші. Техніки не буде, вона на фронті. Військові отримують команду вбирати польову, а не парадну форму. Щоб подивитися усе не по телевізору, люди приходять на Хрещатик за кілька годин до початку. Пройти перевірку на безпеку – ось у цього чоловіка просто на наших очах вилучили пістолет. І зайняти місця, з яких бодай щось видно. Я з Західної України приїхала. Народилася в Україні, але батько з Палестини, мама кримська татарка. А ми з нашої Луганщини, яка ще вільна, яка, я вважаю, що вона залишиться вільною. Я з Києва, а оці дві дівчатка з Донецька. Соні минає 6-й рік. Вона народилася у Донецьку і тепер живе у Києві. Про свій дім дитина пам'ятає зовсім небагато. Війна. Там ми живуть бабушка, брат. І ще один брат, дідусько. У лавах військових курсанти пліч-опліч із воїнами АТО. Більшість із тих, хто крокуватиме Хрещатиком, і чимало глядачів обабіч, мають реальний бойовий досвід. Там мої хлопчики стоять, котики. Айдар. У мене сьогодні річниця першого бою. Дебальцево. У віп-ложі дипломати, попередні президенти України, почесні гості, перша пані та доньки Петра Порошенка у сукнях, символічно розшитих суцвіттями кропу. На Майдані з'являється президент Петро Порошенко поруч із прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком та головою Верховної Ради Володимиром Гройсманом. Гімн виконують без фонограми усім миром. Гарматні залпи, що так налякали киян під час репетиції, сьогодні заледве чути. Режисер дійства каже, навмисно їх не стишували, але й відмовитися від пострілів не могли. Статут, його не можна міняти, це правило, яке не можна міняти. Це елемент канону, армійського військового канону. Від початку війни було мобілізовано 210 тисяч українців, кожен шостий – доброволець, говорить Петро Порошенко. 7 тисяч зазнали поранень. Кількість загиблих президент не називає. Не забудемо і не пробачимо ніколи. Командири частин отримують бойові прапори із президентськими відзнаками із рук військового керівництва країни. Ми фактично цей прапор завоювали, заслужили. Ще торік після Іловайського котла України могло не бути, говорить президент. Через усі випробування і втрати країна довела своє право на незалежність. Дякуючи зусиллям нашої армії і дипломатів, всього українського народу, Росія не досягла мети. Україна і українці вистояли і витримали удар. Ми були, ми є і ми будемо. А от Новоросія – такий же міф, як у відомого письменника Толкіна – країна Мордор. Воєнна загроза на Сході залишається, але Україна може їй протистояти. Зокрема, й завдяки міжнародній підтримці та антиросійським санкціям, провадить президент. Тепер Росія робить ставку на розхитування політичної ситуації всередині країни. Якщо ж вдасться запобігти внутрішнім чварам і ескалації на Сході, Порошенко бачить підстави для зростання економіки. Російське збройне угрупування поблизу нашого кордону на Сході сьогодні вже складає більше 50 тисяч осіб. На окупованих територіях також знаходиться більше 40 тисяч, в тому числі 9 тисяч кадрових військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Чи є ця загроза невідворотною? Вже ні. Ворог знає, що ми готові дати відсіч, і ціна ескалації виявиться для Росії надто високою.
Військові карбують крок. З портретів на сцені дивляться кіборги. За майже чверть століття цей день, напевне, став головним державним. День незалежності. Ukrainians Independence Day. День незалежності. З Днем Незалежності вас! Спасибі! Святом! Одразу після урочистостей президент вирушив до Берліна на перемови із Ангелою Меркель та Франсуа Оландом. Останнього з нормандської четвірки Путіна не запрошували. Ольга Кошеленко, Ганна Бока, Олександр Шелко, Геннадій Шульга, Ігор Сірий і Владислав Журенко. Спецкор 2+2.